Христос Воскрес! З вами отець Петро Жук в ефірі живого телебачення програма з назвою «Додому». Сьогодні ми продовжуємо пізнавати особливості нашого храму, і темою нашого ефіру буде друга його частина – храм вірних. Середня частина храму називається храмом вірних. Тут вірні збираються разом на спільну молитву. Храм вірних ще називають «навою», у перекладі з грецькою «кораблем». Тому вірні, немовби перепливаючи на ньому через розбурхане море цього світу, прибувають до тихого пристановища Божої присутності. Коли ми входимо до храму вірних, до нави, ми, немовби покидаємо світ турбот, і нас відразу переповнює незмінна кількість відчуттів. Ми стаємо учасниками абсолютно дивовижної присутності Бога. Залишаючи свої земні турботи, десь позаду перебуваємо в стані духовного піднесення і збагачення. Наш зір втішається красотою ікон, відчуття наповнюється запахом ладану, наш слух втішається чудовими літургійними співами. Ми маємо можливість доторкнутися та прикластися до святих ікон та мощей святих. А насамперед у храмі вірних ми маємо нагоду прийняти до свого серця Ісуса Христа під видами хліба і вина у святій Євхаристії, що є для нас найвищим даром і благодаттю. У храмі вірних ми маємо можливість осібно або також і спільно проводити молитви. Ті способи молитви пов'язані між собою і ведуть нас до літургійної молитви всієї церкви, яку звершує сам Ісус Христос разом з усіма святими і ангелами, а також і з нами, церквою прославленою і церквою мандруючою. Під час богослужінь вірні збираються всередині церкви під пильним оком нашого Ісуса. Дуже часто його ікону зображаємо як ікону Пантократора, ікона, яка знаходиться під куполом. З центру купола звисає панікадило, тобто великий світильник, що репрезентує Христа світло світу. Навколо цього світильника ми можемо бачити корону, на якій часто зображають два ряди ікон. Цікаво, що одні ікони повернуті назовні до світла, а інші навпаки – всередину. Ікони, що повернуті до середини – це ікони пророків Старого Заповіту, які проповідували прихід Спасителя, але ніколи не змогли його побачити. І тепер, немовби вони символічно перебувають у його світлі. Натомість ікони, що повернуті назовні, зображають апостолів і учнів Ісуса Христа, які були покликані йти і сповіщати світові, що Христос прийшов, щоб спасти кожну людину. Вірні повернуті у церкві лицем до сходу сонця, що сходить. Сонця, яке символізує нам світло світу, Сина Божого. У центрі храму вірних розташований чотирикутний стіл, який ми називаємо тетраподом. При ньому звершують святі таїнства – хрещення, миропомазання та подружжя, а також служать парастаси, панахиди, акафісти та різні чини на освячення та благословення. На тетраподі є хрест, свічки та ікони для вшанування відповідно до церковного року тих святих. Під час вечірньої на тетраподі ставить литійник – посудину, на яку кладуть для освячення хліби, пшеницю, вино та елей. Також на утренні та під час звершення святих таїнств на тетраподі кладуть святе Євангеліє. Покладення Євангелія на тетраподі вказує на живу та реальну присутність з Христа Спасителя між нами. Підвищення за тетраподом, на якому стоїть іконостас, називається солея. Посередині солеї є виступ вглиб храму вірних, який називається анвон, тобто підвищення, з якого читається Євангелія.
виголошуються проповіді та іктенії. А іктенії – це заклики до молитви. Також, як правило, у храмі вірних є крилоси та хори. Це визначені місця для дяків та співців. У наві розмішуються ікони святих, пророків, апостолів і мучеників, які завжди пристоять у церкві і моляться за нас. Навіть якщо у храмі вірних немає багато людей, ми все одно відчуваємо, що на молитві не залишаємося самі, бо з нами моляться багато святих, які зображені на іконах та стінах храму. Храм вірних – це місце, де церковна спільнота таїнственно перетворюється на тіло Христове, тобто на церкву, збір людей, де ми зміцнюємо сили для духовної подорожі завдяки іконам, спільноті, Слову Божому, а саме головне – Євхаристії. Отже, храм вірних – це той реальний духовний корабель нашого спасіння, завдяки якому ми мандруємо бурхливим морем до тихої пристані, до Христа.